Джон став одним з перших міст, хто зустрів ворога у повному озброєнні. Бій за Антонівський міст тривав кілька днів, і увесь цей час місто перебувало під постійними обстрілами. А далі окупація, закриття гуманітарних коридорів, мародерство та густа нестача ліків і продуктів харчування. Обстріли теж не закінчилися. Незважаючи на це, херсонці стали прикладом для всієї країни, запустивши хвилю мирних акцій проти загарбників. Без зброї та без будь-якого насилля вони довели усьому світові, що Херсон – це Україна.